У Франції десятки тисяч людей виступають проти реформ. До залізничників, які востаннє страйкували усього 3 дні тому, цього разу приєдналися державні службовці, водії громадського транспорту і студенти. Не обійшлося без сутичок. У правоохоронців полетіли димові шашки, каміння та пляшки з займистою сумішю. У відповідь поліція застосувала кийки та водомети. Неспокійно у Франції вже другий місяць поспіль, відколи влада дала старт реформам.